по левой стороне. И улыбнулись. Снова прошло. Отлично. Сдала все выше 150. Спасибо учителям, которые нас готовили. Потому что если бы не они, то, думаю, вряд ли бы мы настолько хорошо все написали заново. Хочу быть филологом английского и китайского языка. Ми дуже раді, що випустилися з цієї прекрасної школи. Це були незабутні роки. Ми дуже вдячні нашим вчителям та і всім іншим. У нас дуже гарна вчителька і дуже гарні усі інші учителі. Марина правді. Олександрівна, наш класний керівник, дуже дякуємо їй. Ой, директорами. Усі директорами. ЗНО, ой, дуже добре, дуже добре. Дуже добре. На сподівання сказали. Учебний год, на самом деле, пройшов дуже незаметно, прям, будто би вчора здавала ЗНО, там, или вообще перший клас пішла. Но в итоге всі ми оказались здесь, всі красиві, нарядні. Може бути, не всі, звісно. Да, в общем, грустно, звісно, все закінчується, дуже грустно. Ну, как-никак, все хороше должно когда-то заканчиваться. ЗНО, конечно, это отдельная тема, но, скажу так, я сдала. Хорошо. Нормально. Относительно нормально сдала. Вот сегодня выпускной, но, честно, я не знаю, на какую профессию мне еще идти, так что я пока блуждаю, но в любом случае я не потеряюсь. Останній рік мого навчання був дуже насиченим. Була дуже щільна підготовка до ЗНО. Щоб здати екзамени та поступити в омріяний вуз. Я хотів би бути якимсь інженером та допомагати людству якимись винаходами. Якщо вчити, то, звичайно, не важко. Здав я непогано, може було, звичайно, краще. На не нижче семірки. Навчальний рік був дуже насиченим, цікавим, а ЗНО склала достатньо добре. У цьому році я отримую медаль, тому добре. Я дуже хочу стати дизайнером і навчатися у Харківській академії дизайну та мистецтв. І наразі це моя ціль. Ось і мрію я стати тату-майстром. Розкажіть, будь ласка, як пройшов навчальний рік, як склали іспити на ЗНО? Складно. Рік пройшов дуже складно. Був дуже насичений рік, ми багато вивчили за останні роки, ми стільки не вивчили, як в цей рік. Мені здається, ми за один рік вивчили все, що ми могли вивчити за 11 років в школі. Ну, в принципі, мені понравилось. ЗНО всі добре служили, все здали. Даже те, кто не готовились, хорошо поздавали. Но я думаю, хорошие результаты будут. И я надеюсь, что все поступят, куда они захотели. Мне кажется, за то, что мы сдали все хорошо, надо сказать спасибо нашим учителям. Вот, потому что очень редко говорят спасибо учителям, но мы хотим сказать, то, что если бы не они, мы бы так не сдали это ЗНО. Ты бажаете поступить? В Киев на маркетолога, вот, в экономический университет. Ну, харківський авіаційний. Ну, надіюсь. Головне йти до цієї цілі і все вийде. Хорошо, пройшов учебний рік. Все було дружно, класно, позитивно. Як взяв ЗНО? Нормально, нормально. Для мене нормально. Куди в дальнейшем плануєш поступати, яким хочеш бути? В МВД.
знаю імена. Винуваті.
Святкувати ці свята розумні, радісні, схвильовані, красиві та зовсім дорослі. Від сьогодні у біографії кожного зі 174 цьогорічних випускників з'явиться ще одна визначна дата – 30 червня 2021 року. День отримання свідоцтва про повну загальну середню освіту. Цей навчальний рік став для усіх вас випробовуванням. Випробовування на силу духу, терпіння, розуміння та вміння пристосовуватися до умов карантину. Але ви всі разом змогли подолати усі перешкоди, стреси, навчилися шиком носити маски, дотримуватися дистанції, навчилися жити в нових умовах, об'єднавши зусилля вчителів, батьків та дітей. Впродовж 11 років ви всі мужньо боролися і прямували до цієї урочистої події. І сьогодні в повітрі панує атмосфера свята. Свята, яке з нашими випускниками розділяють очільники закладів освіти, вчителі та батьки. Сьогодні на вашому випускному вечорі присутні почесні гості. Тож ми вітаємо оплесками та запрошуємо на сцену міського голову Дмитра Геннадійовича Бикова та начальника відділу освіти Лілію Олександрівну Щербину. Урочиста частина з нагоди вручення документів про освіту державного зразка з відзнакою оголошується відкритою. Медалей запрошуємо Дмитра Геннадійовича Бикова. Добрий вечір, дорогі випускники, шановні учителя, батьки, гості нашого свята. Вітаю всіх випускників з закінченням загальноосвітньої школи та отриманням атестата на повну середню освіту. 17 років – це чудовий вік для початку дорослого свідомого життя. Ну, мабуть, перш за все, кожен з вас буде повинен обрати справу, якій він прагне займатись, щоб як на найкраще проявити свої здібності і таланти. Виконувати свою роботу з зацікавленістю, мати можливість добре заробляти, щоб жити в достатку. Це дуже важливо сьогодні. Сучасний світ, він зараз відкритий для кожного, хто мріє досягти високих результатів, хто бажає прожити цікаво і насичене життя. Сьогодні у мене буде лише одна порада для вас. Не шкодуйте себе, не шкодуйте себе. Залишіть це почуття для ваших матерів. Їм зараз, як нікому, важко відпускати вас в нове доросле життя. Хочу вам побажати всього найкращого. Йдіть вперед, домагайтесь
перемог. Живіть яскраво, корисно для себе і для суспільства. Вдачі вам і всього найкращого. Зі святом! Дякую вам за привітання. І запрошуємо всіх гарячими оплесками вітати тих, хто підніметься на цей випускний подіум, щоб отримати свідоцтво з відзнакою та медаль за особливі успіхи у здобутті освіти. І щоб не порушувати давню традицію, просимо батьків приєднатися до дітей і розділити з ними ці хвилюючі миті. Ми переходимо до церемонії нагородження. Для отримання свідоцтва з відзнакою про здобуття повної загальної середньої освіти та золотої медалі запрошується Ковальчук Олексій Володимирович, випускник загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 Горишньо-Плавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Золота медаль та свідоцтво з відзнакою вручається випускниці спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 5 поглиблене вивчення предметів природничо-математичного циклу імені Людмили Іванівни Бугаєвської Куц Анні Марії Юрівні. Запрошуємо отримати випускницю спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 4 з поглибленим вивченням англійської мови Мулько Катерину Олегівну. Та золота медаль вручається Перину Ярославу Владиславовичу, випускнику спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 4 з поглибленим вивченням англійської мови. Свідоцтво з відзнакою про здобуття повної загальної середньої освіти та золотої медалі запрошується випускник спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 5 з поглибленим вивченням предметів природничо-математичного циклу імені Людмили Іванівни Бугаєвської Роменський В'ячеслав Олегович. Та золоту медаль запрошуємо отримати випускницю загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 3 імені Віктора Олексійовича Незвиченка Солоненко Єлизавету Віталіївну. Випускницю загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 Щербан Поліну Вікторівну, яка нагороджується золотою медаллю та отримує свідоцтво з відзнакою. Привітаємо усіх випускників та усіх нагороджених медалістів 2021 року! Привет!
тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. Поцікавий світ, кличе нас зоря, майстром. У спорті того, хто готує команду, називають тренером, в театрі – режисером, а ще його можна назвати опікуном, другом. Усі ви, мабуть, здогадались, що мова йде про того, хто збагатив ваші серця, освітив їх іскрами добра, завжди розумів, підтримував усі ці роки. Це класний керівник. У реєстрі професій немає такої посади. Класний керівник – це покликання. Це в одній особі і мама, і психолог, і няня. Тож сьогодні спробуйте прислухатись до напутніх слів вашого класного керівника, прач Валентини Олександрівни. Дорогі діти, ось і настав у вашому житті такий очікуваний день – випускний. У ваших серцях сьогодні і печаль, і радість, тривога і святкове піднесення. Такими кумедними і цікавими малятами прийшли ви до школи 11 років тому. А тепер перед нами красиві, струнки юнаки та дівчата. Швидко плине час, невблаганно. Прийшла пора прощатися з дитинством, зі школою. Попереду ж у вас у ціле життя переліт. Тож сміливо крокуйте в самостійне життя. Нехай знання, які ви здобули у школі, додадуть вам віри в майбутнє, наснаги і впевненості у всіх ваших починаннях. Тепер ви самі будете вивчати складну науку життя. Хотілося б, щоб за кожний життєвий іспит ви отримували лише високий бал. Перемог вам і досягнень, відчуття радості від вашого правильного і успішного вибору. А ми, ваші вчителі, благословляємо вас на добрі справи і віримо, що доля буде прихильною до вас, бо ви того
варті. Хай щастить вам у житті, дорогі наші дорослі діти. Хай на вашому життєвому рушнику пламеніють тільки квіти добра, любові, злагоди і щастя. Осінь все ми зробили цей крок, зачинились для нас двері школи, та останні, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи. І обличчя веселе сумнів, час дитинством щасливим прощання, це надії схилина без снів. Молоді, яка вплете у національний вінок цвіт свого таланту і підніме престиж нашої держави. Сьогодні ж у головах випускників роїться безліч планів, мрій, задумів, і від хвилювання замирає серце, бо має непереборне бажання висловити свої почуття. Від імені великої співдружності випускників 2021 року до слова запрошуємо Ковальчука Олексія. Шановна громада, сьогодні ми, випускники 2021 року, востаннє переходимо до наступного шляху. І вже самостійно потрібно вирішувати безліч складних питань. Який вуз обрати, яку професію, як взагалі не загубитися в цьому складному, незвіданому світі. Так, у дорослому житті складно, але я справді вірю, що кожен з нас впорається з цими перешкодами. Інакше бути не може, бо нас навчали і виховували найкращих вчителів. Вам, наші наставники, найщиріші слова подяки. Ви назавжди залишитеся частиною нашого життя, бо не тільки дали нам знання, а й подарували душевність і добро, які міцними шляхами поросли в наших серцях. Дорогі батьки, ви наповнили наше дитинство щастям і любов'ю. Ви на
ваша підтримка є опора. І за це вам найщирий уклін. Сьогодні хочеться також подякувати міській владі за те, що щороку 1 вересня нас у школах чекав сюрприз. Нові оригінальні кабінети, сучасні технічні засоби. Ми навчалися і росли в прекрасному місті. Місті, дружньому до дітей. Тому б куди не повели на життєві шляхи, завжди будемо повертатися сюди, на берег своєї юності. Від імені всіх випускників 2021 року хочу пообіцяти, що ми будемо гідно нести звання громадянина України, любити і шанувати рідне місто, свою школу, батьків і вчителів. Зі святом вас всіх! А для усіх вас лунає наступне музичне вітання. Вже стало прекрасною традицією, коли випускники усього міста віддають данину вічної шани і любові особливій когорті людей, на долі яких особливу печать поставила війна. Сьогодні, як ніколи, важливо, аби наші діти знали історію своєї держави, відчували гордість за свій народ та прагнули захистити його надбання. Адже тільки пам'ятаючи минуле, можна побудувати квітучу, мальовничу та багату Україну. Україну! Тож для вшанування пам'яті воїнів, які полягли за мир і свободу батьківщини на фронтах Другої світової війни та в роки утвердження незалежності нашої держави, запрошуються делегації навчальних закладів для покладання квітів до вічного вогню. Низький уклін та вічна пам'ять всім, хто не повернувся з поля бою.
додому кличе батьківська земля. Розквітає та калина під вікном, зігріває душу лагідним теплом. Юнакам і дівчатам. Не будемо гадати, бо скільки випускників, стільки й мрій. Але можна стверджувати той факт, що для батьків ці ночі були безсонними. Бо розуміють вони, що не спинити час, його хвилі невтримні у своєму русі. Дітям доведеться долати нові сходинки, але уже дорослого життя. Від імені усіх батьків напутнє слово випускникам адресує Наталія Олексіївна Бондар. Дорогі випускники, ось і настав той час, коли бентежно б'ються серця, холонуть долоні, і ми, ваші батьки, усвідомлюємо, наша дитина – випускник. Ви – такі окрилені та щасливі, такі бентежні та мрійливі, такі неповторні та унікальні. Діти, які за 11 років своєї шкільної ери вчилися дружити, спілкуватися, відстоювати свою думку, любити науку, байливо ставитися до знань, допомагати один одному, вчилися жити. Пам'ятайте про цей навик у подальшому житті, вдосконалюйтесь, наповнюйтесь знаннями, розвивайтесь як фізично, так і духовно. Друзі, давайте підтримаємо оплесками, це справді дуже-дуже приємно такі чудові слова. І нехай кожен із вас обере найкращий шлях до свого успішного майбуття. Віра в себе – запорука успіху. Упевненості та цілеспрямованості навчали вас ваші вчителі. І ми, батьки випускників славного міста Горішні Плавні, вклоняємось педагогам за кропітку працю, знання та величезний вклад в становлення особистості кожної нашої дитини. Вам, любі діти, дуже пощастило навчатися в такий період, коли поєдналися цінний досвід
та мудрість вчителів із потужними новітніми технологіями в освіті. Міська влада нашого міста доклала великих зусиль для розкриття ваших здібностей та талантів. Тому сьогодні ми щиро дякуємо міській владі Горішньоплавницької територіальної громади на чолі з Биковим Дмитром Геннадійовичем за постійну підтримку, унікальні можливості і знання Всесвіту нашими дітьми. Ми, батьки, віримо, що рідне місто для вас буде завжди джерелом енергії та сили. Любов до рідного краю, глибока повага до досягнень попередніх поколінь, високі ідеали, творча праця зроблять ваше життя щасливим, прославляючи рідне місто, Україну та весь світ. Нехай усі ваші заповітні мрії збудуться найкращим чином. Успішних кроків у доросле життя, бравих сил і великих ідей, високих цілей і впевнених планів. Підтримки рідних і вірних друзів, оптимістичного настрою і світлого щастя. В добру путь, наші любі випускники! Давайте підтримуємо оплесками Наталію Олексіївну та усіх батьків. Для вас, дорогі випускники, батьки та усіх присутніх глядачів, лунають наступні музичні вітання. Неизменен порядок на світі, за зимою приходить весна, незаметно взрослеют діти, і однажды лишаються сна, дома отчего тихую пристань, покидают они вновь и вновь, за мечтою стремляясь чистой, за мечтою стремляясь чистой, пусть ведет за собою любовь. Чтобы добрый попутный ветер наполнял паруса корабля, пусть растут на пути вашим дети ромашковые поля. Чтобы добрый попутный ветер наполнял паруса корабля, пусть растут на пути вашим дети ромашковые поля. И несется стремительно юность над прекрасной цветущей землей, чтобы в жизни постигнуть мудрость и однажды вернуться домой, где семья и любовь и верность, над которой стоит земля. В жизни каждого главная ценность, в жизни каждого главная ценность вечно ждет. Это тавань тебя. Чтобы добрый попутный ветер наполнял паруса корабля, пусть растут на пути вашим дети ромашковые поля. Чтобы добрый попутный ветер наполнял паруса корабля, пусть растут на пути вашим дети ромашковые поля. Дорогие дети, дорогие выпускники, будьте счастливы, пускай сбываются все ваши мечты. Добрый путь! Чтобы добрый попутный ветер наполнял паруса корабля, пусть растут на пути вашим дети ромашковые поля.
сьогодні 174 надзвичайних, талановитих молодих особистостей, різних, але водночас таких схожих, піднялися на свою першу вершину. А через декілька років вони прийдуть у науку, великий бізнес, на підприємства, зроблять сенсаційні відкриття в галузі астрономії, хімії, примножать статки держави. А в енциклопедичних статтях про них буде повторюватися один біографічний факт. Навчався у школі міста Горішні Плавні. І ми віримо в це та бажаємо вам віри в себе. Для вас наступне музичне вітання. Останні хвилини і кожен буде. Ось свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина, ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і травми навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми в останній в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І дуже ця доросле за метою. Школа, це що дала ти різно з собою. Щоб не зупинити. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і травми на кому. Але ті часи такі незабутні, і ми в останній в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І дуже ця доросле за метою. Школа, це що дала ти якість був з собою. Я буду сумувати за тобою. Нехай же на вашій життєвій ниві завжди буде хліб. Шануйте вчителів, бережіть батьків, вболівайте за долю України. Всім зичимо здоров'я, успіхів, нових досягнень, звершень і простих, але таких важливих речей, як щастя та любов. Легкої дороги вам, випускники 2021 року!